Трактори Xingtai – найбільш розповсюджені і відомі китайські трактори на Україні. Лаконічність їх конструкції втілює у себе надійність, простоту експлуатації та обслуговування. За ціною це найбільш доступні, неремінні трактори. У той же час вони не поступаються іншим тракторам у можливостях виконувати будь-які агротехнічні та комунальні операції. Модельний ряд Xingtai складається з 5 моделей – 120D, 160D, 180, 200 і 220. Модель Xingtai 220 – одна з останніх розробок. Трактор обладнаний більш потужним двигуном – 22 кінські сили, має новий сучасний дизайн, комфортне сидіння та можливість регулювання колії. Невеликі габарити цих тракторів дозволяють їм обробляти вузькі міжряддя виноградника чи маневрувати між деревами саду, не пошкоджуючи гілля і плодів. За годину Xingtai 220 косить до 1,12 гектарів зеленої маси. Так що, це той самий Xingtai, тільки новий? Той самий, тільки кращий в 10 разів. А отой моторолер з кузовом продається? У якому кольорі бажаєте? А грошей в мене вистачить? Вистачить, ще й залишиться. За ціною моделі